Таке собі міні-євро проходить з вівторка по п'ятницю в школі номер 6. В спортивній залі панує особливий дух. Сьогодні 1/4 фінала відбіркового туру. У ньому бере участь 8 шкіл. Вони виявились найкращими серед 22 команд. Всі команди були рівні, не було такого великого розриву в счеті. Боротьба проходила завжди упорно. Футболісти грають за олімпійською системою. Якщо команда програла, вона вибуває. Тривалість гри – 2 тайми по півгодини з 15-хвилинною перервою. Окрім стимула потрапити у число кращих, змагання дозволять корисно провести час на канікулах, впевнений головний суддя. Хороша ідея. Діти, от тут всі, навіть ті, хто програли, все одно на наступний день приходять, вже дивляться, тому що по школам вони сталкуються постійно на соревнованнях, знають друг друга, вже приходять, боліють. Или так, ради интереса. Сьогодні визначились 4 півфіналіста. Команда НВК номер 2 обіграла загальноосвітню школу номер 31. 29-та школа забила більше голів, ніж 10-та. Спортсмени ЗОШ номер 3 виявились кращими за футболістів 5-ї школи. А школа номер 19 не поступилася перемозі НВК номер 1. Далі 4 команди зійшлися у боротьбі за право зіграти у фіналі. 30 березня за перше та друге місця боротимуться 19-та школа проти НВК номер 2. А призер відправиться на другий етап у Луганськ. Значимое событие. И футболисты развивались, были какой-то опыт футбольный, ну, чтобы они играли. Это хорошо, что Евро-2012 есть, потому что это как мне нравится футбол, и я очень рад за него. Как и все там, мальчики с детства, наверное, футбол на улице. Поэтому, а в честь такого турнира решили взять меня в команду, поэтому я рад сегодня. Почему вы играете? Она воспитывает в себе силу. Мужество і всі інші качества в собі. Загальний фінал відбудеться перед початком континентальної першості у травні. Організатори обіцяють, команді-переможниці шкільного чемпіонату президент УЄФА Мішель Платіні вручить копію кубку Андрі Делоне. І кращі з кращих отримують білети. Володарі кубку – на фінал турніру Євро-2012, призери – на півфінал, чвертьфіналісти – на чвертьфінал, учасники 1/8 фіналу – на груповий турнір. Олена Тарасенко та Іван Скарга. Новини телекомпанія «Луч».